Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Останніми днями з'являється все більше повідомлень про чергові постачання військової допомоги Україні від західних партнерів. Відкритою залишається потреба у важкій бронетехніці. Напередодні зустрічі міністрів оборони різних країн у форматі «Рамштайн» уряд Німеччини не проголосував про передачу Україні танків «Леопард». Це питання під час візиту до Одещини прокоментувала федеральний міністр економічного співробітництва та розвитку Німеччини Свенія Шульце. Останніми днями з'являється все більше повідомлень про чергові постачання військової допомоги Україні від західних партнерів. Відкритою залишається потреба у важкій бронетехніці. Напередодні зустрічі міністрів оборони різних країн у форматі «Рамштайн» уряд Німеччини не проголосував про передачу Україні танків «Леопард». Це питання під час візиту до Одещини прокоментувала федеральний міністр економічного співробітництва та розвитку Німеччини Свенія Шульце. Щодо такого рішення наш федеральний канцлер пан Шольц дуже чітко вимовив, що існують три принципи, за якими наша держава діє. Це, по-перше, повна підтримка України з боку Німеччини. По-друге, запобігання конфронтації між НАТО та РФ. І третє, тісне узгодження між Німеччиною і нашими партнерами по НАТО. На цих принципах ми вже допомагаємо Україні і будемо надалі діяти. Німеччина буде підтримувати Україну в усіх сферах, зазначила чиновниця. За її словами, делегація з Бундестагу упевнила, що вся допомога, що надходить до Одещини, від європейських партнерів використовується за призначенням. Я сьогодні упевнилась в тому, що та допомога, яку ми надаємо Україні, дійсно доходить до отримувачів. І було видно і те, що Україні потрібна не лише зброя. Треба також все те, що підтримує нормальне повсякденне життя, щоб люди могли жити, згуртуватись і продовжувати своє життя, не здаватись. Делегацію до Одеської області очолив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков. Чиновник подякував уряду Німеччини за всебічну підтримку України у всіх проблемах, які існують на сьогоднішній день. Ми хотіли подякувати знову ж таки від нашого уряду пані Шульц за ту допомогу, яку уряд Німеччина надає нашій державі. Перш за все, це все ж таки військове озброєння, фінансова підтримка. Гуманітарна підтримка. Ми це дуже цінуємо і це нам точно дуже потрібно, і ми це бачимо. Наші військові це підтверджують на полі бою. Ми підтверджуємо тим, що ми все ще можемо працювати, можемо виживати, і країна, ви правильно сказали, не здається і не буде здаватися. Окрему увагу під час зустрічі приділили питанням енергетичного фронту. Гості з Бундестагу оголосили рішення надати Україні 30 мільйонів євро на закупівлю обладнання в рамках німецько-українського енергетичного партнерства. Хотів би подякувати за допомогу у енергетичному секторі. Це зараз найбільш критичний напрямок для нас. Це перш за все захист, це і за ті системи ППО, які ми отримали і отримаємо. А друге – це трансформатори, допомога в їх придбанні. Ми спілкуємося з німецькими компаніями напряму і дуже цінуємо, що всі розуміють пріоритети і роблять все можливе, щоб якомога швидше ми це обладнання отримали. Гості з Бундестагу ознайомились з роботою порту Чорноморськ, завітали до пунктів незламності та учбових закладів регіону. Свенія Шульце підтримала продовження Чорноморської зернової ініціативи та підвищення її ефективності. На її думку, фактичний саботаж Росією зернової ініціативи ставить під загрозу базові принципи вільної торгівлі, свободи мореплавства та безпеки морських перевезень. Це виклик не тільки для України та гарантів зернової ініціативи, ООН та Туреччини, але й для всього міжнародного правопорядку. Пан міністр Кубраков нам дуже чітко пояснив, наскільки важливі ці постачання зерна з України, в тому числі і для самої України, оскільки це допомагає українському сільському господарству, яке може генерувати доходи для економіки, і одночасно це допомагає знизити ціни на продовольство на світовому ринку. Ми повністю підтримуємо Україну у цьому питанні. Вже було експортовано приблизно 18 мільйонів тонн за цей період, тобто з початку серпня минулого року. Могли б ми експортувати 28 мільйонів тонн, не 18, якщо б коридор працював на повну потужність, якщо б Російська Федерація не створювала штучні проблеми в Босфорі і не заважала експорту зерна, яке так потрібно
в усьому світі, особливо в Африці. Федеральний міністр економічного співробітництва та розвитку Німеччини також побувала і в деяких громадах області. Оглянула там пункти незламності та школи. Ми й далі будемо підтримувати Україну. Німеччина є і буде солідарною з Україною. Я схиляюся перед силою і мужністю українців. Ми побачили, що під час повітряної тривоги діти слідували в сховища і там продовжували заняття. Україна не здається, її люди не здаються і підтримують навпаки один одного, зокрема своїх сусідів. Міністр анонсувала передачу Україні десятків мільйонів євро на відновлення інфраструктури, яка зруйнована або пошкоджена внаслідок атак Росії. Кошти допомоги українським областям і громадам будуть направлені не тільки на відбудову, а й на дооснащення пунктів незламності, закупівлю генераторів, роботу сфери водопостачання, житла для внутрішньопереміщених осіб, закупівлі для лікарень та інших соціальних установ. Минулого року ми надали понад 600 мільйонів євро Україні тільки з бюджету мого міністерства. А зараз ми вже за цей рік надаємо 52 мільйони євро для програми на місцевому рівні. Тут йдеться про те, щоб в громадах мали кошти на такі сектори, як медицина, пункти незламності, школи і таке інше. Щоб це вирішували саме на місцевому рівні. В Одеському регіоні знешкодили чергову міну. Її винесло на узбережжя в результаті шторму, повідомляє Одеський прикордонний загін. Внаслідок штормової погоди на один з пляжів Одещини хвилями винесло ворожу міну. Місцеві мешканці, що виявили небезпечну знахідку, негайно сповістили найближчий прикордонний підрозділ. Фахівці Військово-морських сил України знешкодили і ліквідували міну шляхом контрольованого підриву. Військові нагадують, що Чорноморські узбережжя та прибережні води залишаються зоною небезпеки. Узбережжя на сьогодні залишається зоною оборони. Ми розуміємо, що ворог не відмовився від планів проведення морської десантної операції. Так, вона ускладнена для них, так, вони вже мали відсіч від нас, але вони ж божевільні. Ми знаємо, з ким маємо справу. В студії «Граду» Наталія Гуменюк розповіла докладніше про міни, які протягом 11 місяців війни регулярно помічають біля Одеського узбережжя. Міни, хоч є якірними, протикорабельними, як їх називають, треба усвідомлювати, що це не означає, що вона може спричинити біду тільки для корабля. Вони мають чуттєві елементи, які детонують. І міна розривається, а розліт уламків може сягати 100-150 метрів. І коли такий небезпечний сюрприз перенесе до узбережжя і розіб'є безпосередньо, безконтрольно, це можуть бути травми, це можуть бути вбивства людей, це можуть бути дуже серйозні наслідки. Мешканцям регіону нагадують не ігнорувати обмеження воєнного часу, а у разі виявлення підозрілих об'єктів негайно інформувати компетентні органи. На Одещині затримали чоловіка, який вийшов на прогулянку із бойовою гранатою. Небезпечний предмет благополучно вилучили, ніхто не постраждав. У селі Градониці під час перевірки документів у 45-річного чоловіка правоохоронці помітили у нього гранату. Для її вилучення викликали вибухотехніків. Як виявилося, чоловік гуляв із бойовою гранатою РГД-5. За фактом незаконного поводження зі зброєю відкрили кримінальне провадження. Затриманому загрожує до 7 років позбавлення волі. 9 років позбавлення волі загрожує організатору прибуткового бізнесу із вивезення ухилістів за кордон. З кожного призовника ділок брав по 6 тисяч доларів. Для безперешкодного перетину кордону та виїзду до Молдови 41-річний одесит забезпечував клієнтів документами про реєстрацію місця проживання у прикордонній зоні та фіктивними довідками про інвалідність. Вартість таких послуг складала майже 6 тисяч доларів. Затримали його під час доставки клієнта до пункту пропуску до Рені. Під час обшуку в автомобілі виявили 200 доларів авансу, мобільний телефон та готовий пакет документів для клієнта. Фігуранту повідомили про підозру. Чоловікові загрожує до 9 років в'язниці з конфіскацією майна. Найпопулярніший документ в Україні в 2022 році – закордонний паспорт. Як раніше повідомляли в управлінні Верховного комісара ООН у справах біженців, від початку війни з України виїхало майже 8 мільйонів людей. Вартість оформлення необхідних документів зросла, зазначає керівник міграційної служби в Одеській області Олена Погребняк. Подробиці далі.
В Україні зросла вартість оформлення документів, необхідних для виїзду за кордон. Непопулярнішим документом вже рік залишається закордонний паспорт, каже керівник міграційної служби в Одеській області Олена Погребняк. Оформлення термінове тепер коштує 1496 гривень. Це з подорожчанням вартості бланку і фактичним оформлення, а нетермінове коштує 856 гривень. Причому хочу зауважити, що паспорт, який оформлюється дитині, і він діє протягом 4 років, а не протягом 10 років, як дорослі людині, коштує таку ж саму ціну. Подорожчали послуги не лише для громадян України, а також для іноземців. Так, на сьогоднішній день тимчасова посвідка коштує оформлення 1258 гривень, а постійна посвідка – 1013 гривень. Програма безкоштовного продовження терміну паспортів вже не діє, зазначає спікер. Через це велика кількість українців повертається за кордону для того, щоб зробити нові паспорти. Також приїжджають щодо автооформлення окремого паспорта дітям, якщо були вклеєні, та також діючого паспорта. То звертаю увагу громадян, цікавтесь заздалегідь, враховуючи те, що хтось з наших громадян вже працює за кордоном, діти навчаються в школі, тобто щоб враховували термін виготовлення. Але є й позитивні моменти. Термінове оформлення закордонного паспорту відбувається чітко в строки, каже Олена Погребняк. Тобто регламентовані 10 днів на сьогоднішній день повністю в кожному районі області дотримуються. Попит на оформлення ID-карток серед одеситів під час війни не зріс. Цифри залишились на рівні 2021 року, розповідають міграційні служби регіону. Але зараз послуга стає більш популярною. Багато батьків звертаються саме для оформлення документів дитині. Оформлення першого паспорту є безкоштовним. Після цього вже діє цей паспорт до 18 років, оформлений 4 роки. Після 18 вже оформлюється на 10 років. І так, термінове виготовлення за 10 днів – 820 гривень, нетермінове – 450 гривень. Батьки дитини можуть безкоштовно отримати ідентифікаційний код міграційній службі, говорить спікер. Лише потрібно повідомити співробітника міграційної служби, який здійснює оформлення, щодо того, що потрібно дитині оформити ідентифікаційний номер при оформленні ID. Якщо вже він оформлений, то, будь ласка, візьміть з собою оригінал, щоб цей номер був внесений на ID-картку, і тоді дитині не буде потреби носити з собою ще в паперовому вигляді номер, він буде вже значитися на ID-картці. Ще з позитивних моментів. В Одесі продовжено дію пільг на поточний рік для певних категорій громадян. Пільга є в розмірі 30% від суми оформлення. І, наприклад, вона розповсюджується на такі категорії громадян, як літні люди старше 80 років, як багатодітні родини, як інваліди першої, другої групи. Повний перелік є на сайті Одеської міської ради. А також ми розміщуємо постійно на своїх сторінках у Фейсбуці. На Одещині гасили масштабну пожежу. Горіло сіносховище кіноспортивного клубу. Люди та тварини не постраждали. Велике сіносховище горіло у селі Багнатове Роздільнянської міської територіальної громади. Сигнал на лінію 101 про спалах надійшов після 7 ранку. За годину пожежу на площі 600 квадратних метрів загасили. Згоріло 56 тонн сіна, 12 тонн соломи та 24 комплекти перешкод для кінних тренувань. За фактом пожежі відкрито кримінальне провадження, повідомило у прес-службі ДСНС. На Одещині затримали наркоділка. У чоловіка виявили канабіс та кокаїн. У будинку у 51-річного мешканця Олександрівки виявили понад 5 кілограмів канабісу. На присадибній ділянці – понад півсотні кущів конопель, а в автомобілі – кокаїн. Як повідомили у поліції, чоловік вирощував коноплю та виготовляв з неї канабіс, а кокаїн придбав у невстановленого дилера. Поліцейським він заявив, що все це йому потрібно для власного вживання. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. В Одесі відкрили пункти незламності на базі диспетчерських електротранспорту. Тут жителі міста в разі порушення сталого режиму роботи системи енергозабезпечення можуть підзарядити свої гаджети та зігрітися. В якому режимі працюватимуть такі пункти незламності, дізнавались наші кореспонденти.
Ще 5 пунктів незламності запрацювали в Одесі на базі диспетчерських міськ електротрансу. Один з них – на кінцевій зупинці першого трамваю. В разі порушення сталого режиму роботи системи енергозабезпечення, одесити можуть підзарядити тут свої гаджети, зігрітися, а також випити гарячих напоїв. Даний диспетчерський пункт, як і деякі інші, працює в цілодобовому режимі. Здесь мається капітальна споруда, та здесь удобно розміщувати генератор та інше. Крім того, люди, які перебувають на маршруті, в разі відключення системи енергозабезпечення, можуть сюди прибути для того, щоб обогрітися та зарядити свої гаджети. У нашому пункті є. Перше – це генератор. При вході сюди ви бачили його. Потім у нас є чайник електричний, чай, кава, печиво, салфетки вологі, кому потрібно, водичка, стаканчики для водички, як потрібно. Тут у нас є наші відвідувачі, які заряджають телефони, планшети. В нашому пункті ще ось є доска. Тут написано, коли тривога, що потрібно які заходи вживати, що є в пункті незламності. Тут у нас ще є ознайомитися, де можна бомбосховище, наступні пункти поблизості і найближчі заклади охорони здоров'я. Відвідувачі цього пункту незламності здебільшого – жителі Суворовського району, в будинках яких тимчасово немає енергопостачання. Одесити говорять, що останнім часом світло в їх оселях вимикають часто та не за графіком. Непредсказуємо. Можуть відключити, можуть на час включити, а потім опять виключити. На полчаса включити, потім опять виключити. Так буває так. У мене навіть із-за цього холодильник перегорів. Звісно. А хто мені купить холодильник? Ніхто. Поняли, да? Із-за цього відключення. До розетки підключено безліч пристроїв. Одесити заряджають усю необхідну техніку, за допомогою якої можна буде працювати, виходити на зв'язок з рідними та навчатися. Планшет, телефон, повербанк. Все заряджаю, тому що мені потрібно, у мене дитина займається в зумі. Тому я і заряджаю, щоб він був постійно в робочому режимі, телефон і все остальне. Поки батьки заряджають свої мобільні пристрої, діти спілкуються один з одним в ігровому куточку. Щоб час минув швидко і весело, для маленьких одеситів підготували різноманітні іграшки, розмальовки та інші забави. Мені більше всього подобаються ці роботи. У мене коли-то теж такі були. Ну, один. Я його подарила. Самое главное, что дети коммуникация, общение, потому что на улице ветер сегодня и сырость, и как-то так некомфортно. Здесь мы подзаряжаемся, кто-то решает рабочие вопросы. Переносим детям, младшеньким, с собой и игрушки, которые от сидеть заряжаются. Здесь мы подключаем, ну, пока они заряжаются. А дома уже, когда приходим, все, и рабочие на электронике под светом. Даний пункт незламності працює з 8 до 22 години. Загалом таких пунктів в Одесі відкрили 5. Кожен із них готовий прийняти до 40 осіб. В Одесі підіб'ють підсумки міжнародного конкурсу дитячих малюнків «Різдвяна зірка». Вже третій рік прийом робіт та визначення переможців відбувається онлайн. Цього року конкурс розширив свою географію, наголошують організатори. Учасників із різних країн побільшало. Насамперед тому, що багато українців сьогодні тимчасово проживають за кордоном. Деталі розповіла заслужена художниця України Надія Фомічова. Щорічний творчий конкурс «Різдвяна зірка» вже втретє відбувається онлайн. Спочатку виною тому була пандемія коронавірусу, а зараз основна причина – дистанційного формату повномасштабне вторгнення Росії. Конкурс дитячих малюнків ще до війни був міжнародним, розповідає Надія Фомічова, заслужена художниця України. Але цього року географія розширилася ще більше, бо багато українців зараз вимушено мешкають за кордоном. Те работы, которые мы получаем, да, они говорят о том, что насколько это нужно сегодня особенно и тем детям, которые остались, и тем детям, которые уехали вместе с родителями, поскольку, ну, в общем-то, онлайн-конкурс, да, это расширение границ, это возможность участия не только тем, кто находится там сейчас в городе, да, а и тем, кто по каким-то причинам вынужден был покинуть свой дом. З кожним роком малюнків надсилають дедалі більше, відповідно, зростає кількість номінацій. Там есть разные возрастные группы, есть самые маленькие до 6 лет, есть средние, вот, есть старшие детки, есть отдельные гран-при, поэтому номинаций достаточно много.
Для дітей конкурс малюнків – це можливість повернутися до нормального життя та доторкнутися до творчості. А головне – помріяти, каже художниця. Роботи, которые мы получили в этом году, независимо от того, от тех событий, которые происходят сегодня, они такие же, в общем-то, светлые, прекрасные и радостные. Они также наполнены, в общем-то, волшебством, любовью к сказке, к прекрасному, к своей семье, да, как и год назад. За підсумками конкурсу буде змонтовано відео, до якого увійдуть роботи конкурсантів. А відео всі потім дивляться з удовольствием. Ви знаєте, побачити свою роботу в общем ролике і роботи своїх маленьких колег, і побачити, як ти, в общем-то, виглядиш так на общем фоні. Це завжди важливо для наших маленьких художників і для їх родителей. За словами Надії Фомічової, переможців конкурсу «Різдвяна зірка» буде визначено протягом найближчих 2 тижнів. Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.